Всім привіт! Думала записати невеличке відео для сторіс, але потім як згадала про те, що сторіси пропадають. Я, до речі, без макіяжу, тому сорі. І перепрошую за такий от вигляд. Нарешті я вже в майці. Попередні дні спала одягнута, гольф, кофта, ще й барсетка з документами на собі. Тому що... А ще й не сплю до 5-ї години, зараз, до речі, 4-та. Не сплю до 5-ї, до 6-ї години, щоб в разі чого могти винести дитину. І навіть коли чоловік вдома, я теж не сплю зараз. Зараз 4-та, 4 години, вони сплять, а я ні. От. Хотіла поділитися історією, яка нещодавно трапилась і яка мене просто не страшила. Я розмовляла з людиною, це чоловік, і він каже, що він би не вбив людину, тобто росіянина, який би той прийшов. І мені стало страшно. Я думаю, на щастя, ми живемо в тому суспільстві, де нас захищають. І якби, не дай Бог, сталася така ситуація, що прийшов той окупант додому, і якби, не дай Бог, поруч була ця людина, яка не готова захистити і вбити, це просто жах. Я особисто би захистила, наскільки могла, і якщо потрібно, би вбила людину, яка прийшла вбити нас. Тому що, ну, це безвихідь, скажімо так, це єдиний спосіб врятуватися і перемогти взагалі Україні у цьому всьому, тому що можна, ну, спробувати домовитися. Можна. Але перед цим теж застосувати різні методи, наскільки це можна буде. Хоча, якщо ми говоримо про обстріл ракетний, який влучає, от як вже повлучав в будинки, і там було без шансів. Але коли це лицем до лиця зіткнення, то я лише за захист себе і своєї родини. І дуже сильно вдячна захисникам України за те, що вони реально захищають. Нам дуже повезло жити в такій могутній країні відважних людей. І це відео українською, тому що немає сенсу записувати його російською. Це лише для нас. Лише наша ця проблема настільки глибока і настільки відчутна саме нам. Тому що люди, які не переживали цього, не зрозуміють. Хоча є люди з-за кордону, які дійсно долучилися, допомагають нашим волонтерам. Численні коробки просто приходять, величезна допомога. Тому люди, навіть які не відчули це і допомагають, вони з величезним серцем. Таке от відео. Але коли я от гортала стрічку і натрапила на одну людину, на яку була підписана, одразу ж, звісно, відписалась, заблокувала. Як подивилася, як вона поширює російську пропаганду, висміює українців, наче ми, українці, знищуємо самі там міста. Абсурд, правильно? Це ж невигідно. Вбиваємо людей там. Ну, то взагалі, ну, такий жестяк. Навіть з Європи жартують, що наче Європа підтримує ці нісенітниці групи. Прям. Типу, всі помиляються, Росія – ні, ну, це ж абсурд. Стільки незалежних зараз держав, хоча сказати, джерел. Дуже багато незалежних джерел, щоб побачити, але вони не бачать. І це просто страх. Єдиний залишається спосіб просто силою відстояти. Звісно, з допомогою Бога, тому що Бог на нашому боці, бо ми все правильно робимо, і чесно. Тому так от.
Але коли я запитала свого чоловіка, то, на щастя, він поділяє мою точку зору не виїжджати з України, захищати Україну, і наскільки нам це вдається, це ми і робимо зараз. Він з своєї точки, ну, точки зору своєї діяльності, і я наскільки можу. З дому, онлайн, на телефоні з волонтерами. Я дуже пишаюсь людей, людьми, які просто незвичайно проявляються зараз в ці часи. На щастя, в мене 99% людей саме таких. І відписуватись мені довелося лише від 2 людей. Такі, що прямо кардинально зловісні. Бажаю нам мирного дня. Бо вже 6-та година скоро. А скільки зараз? 5. За російську мову попереднє відео. Сподіваюсь, вас не дуже збісило. Але в коментарях був хтось наче з Маріуполя. Але якби то була людина з Маріуполя, то вона б розуміла, що насправді Маріуполь був за Україну, але вони почали звідти, бо їм так зручно росіянам бомбити, знищувати, звідти їм зручно, і далі вони намагаються прорватися, але, на щастя, в них не виходить. То виходить, то не виходить, але ми обов'язково переможемо, бо ми Україна. Дякую вам за те, що вислухали, і обов'язково напишіть свою думку, тому що мені є про що говорити, але не хочеться просто, щоб це було просто якесь відео для самолюбування, а дискусія. Або ж користь. Обмін думками, краще всього сказати. До зустрічі. Ваша Віта Балюк.